Асоціація органів місцевого самоврядування «Єврорегіон Карпати-Україна» – перша в Україні об'єднувальна ініціатива, що будувалася знизу. Створена у 2007 році, зараз включає понад 70 органів самоврядування та їхніх об'єднань української частини Карпатського регіону. Це 4 області – Закарпатська, Івано-Франківська, Львівська і Чернівецька. Найбільший проект регіонального розвитку, який ми реалізуємо, це понад 45 мільйонів гривень. Карпатська мережа регіонального розвитку, 4 області, включає в себе багато компонентів. Галина краще знає, це стратегічні ініціативи, це будівництво Карпатського центру регіонального розвитку, це ініціативи, конкурси для місцевих карпатських громад тощо. Тобто це найбільш комплексний проект, який ми завжди приводимо всім у приклад і кажемо, що саме так мають виглядати проекти регіонального розвитку. Організація, власне, має на меті сприяти розвитку цього регіону, і ми об'єднуємо органи місцевого самоврядування. Ми дуже тішимося, що в Закарпатській області нашими членами є і обласна рада, і Ужгородська міська рада, і районні ради практично всіх гірських територій, від Рахова починаючи і Великим Березним завершуючи. Даємо сигнал державі, так, ми тут готові говорити про Карпати одним голосом. Зверніть на нас увагу, з Брюсселя. Ми є регіон, який дуже цікавий, дайте нам фінансову підтримку. Які проєкти реалізовані саме на Закарпатті, розповіли журналістам на медіасніданку в Ужгороді. У вас такого конкурсного підходу не було, і якихось програм, які би давали підтримку фінансову малим ініціативам громад в Карпатах, не існувало. Вже другий рік поспіль така програма існує, і ми загалом підтримали 19 проєктів із Закарпатської області, 10 минулого року, 9 цього року. Ви можете поїхати в турі Яремети, ви можете поїхати в Сваляву, ви можете поїхати в Рахів, ви можете поїхати в Колочаву і подивитися, власне, на власні очі, що зроблено. Популяризація історичного, культурного, природного та туристичного потенціалу, формування мережі співпраці, підвищення рівня і спроможності громад як у малих, так і в масштабних проєктах і, власне, їхнє фінансування – такі основні напрямки діяльності асоціації. В центрі уваги – збереження і промоція автентичної карпатської культури. Ми всі думаємо, що ми купуємо магніт, виготовлений в Ясенях, наприклад, але реально це «Made in China». Ми хочемо приїхати на місце і побачити то автентичне, що збереглося. Ми хочемо зайти в ресторан і з'їсти скоріше банош, ніж салат «Цезар». Для того, щоб взагалі якось змінити трошки бачення громад щодо того, що автентична культура – це те, чим треба пишатися, а не навпаки якби приховувати. І то, що може бути якби потенціалом розвитку і рушієм розвитку, а не якимось там таким додатком. Це те, що ми намагаємося робити. Виноградарство і виноробство, мед та бджільництво, а також вівчарство у пріоритеті промоції краю. Забезпечити ритмічність фінансування цих проєктів, і зараз ми над цим реально працюємо. Державна програма «Розвитку Карпат», вперше вона була прийнята, яка була узагальнена від всіх пропозицій всіх областей, в тому числі Закарпатської, Львівської. Всі нам надали ключові свої проекти, які потрібні для того, щоб Карпатський регіон розвивався комплексно і високими темпами. Та, на жаль, на даний момент ми не маємо на неї фінансування з державного бюджету. Тому наразі Міністерством розвитку громад та територій України ініційовано залучення коштів інших міністерств та програм, як українських, так і європейських, саме на розвиток гірських регіонів. Як підживити інструментами органи місцевого самоврядування, які знаходяться на території Карпатського регіону, ми вже знаємо. Ми інституційно готові писати якісні проєктні заявки, і ми готові до запуску на території Закарпатської області більшого механізму, ніж просто карпатські ініціативи. І я знаю, що на сесії обласної ради готується програма дофінансування проєктів місцевого розвитку, щось на зразок ДФРР. Найближчим часом буде оголошений конкурс проєктів на 2020 рік – до 12 мільйонів гривень для розвитку інфраструктури та економіки. Мова не про якісь великі там проекти, бо для конкретно маленького села важливо, щоб у них працював магазин, де вони зможуть купити свіжий хліб щоранку. У нас, на жаль, є населені пункти, де немає магазинів, де відбувається підвіз продуктів. Для них це були У нас є заклади, де будинки культури сільські є закриті вже дуже багато років, там зовсім нічого не відбувається, а це можна перетворити на, наприклад, якийсь хостел для туристів і тим самим запускати економіку на селі. Ми говорили про такі розвиткові проекти. І дуже багато інших ініціатив, які можуть давати старт і поштовх тому чи іншому селу. Загалом хочемо профінансувати 40 проєктів в 4 областях. І це те, що є найближче. А окрім того, якщо говорити про органи місцевого самоврядування, які ми об'єднуємо, ми постійно збираємо пропозиції від них і допомагаємо їм, власне, творити нову якість проєктів в своїх громадах. Закарпаття – специфічний регіон, де не у кожному гірському селі є інтернет і навіть зв'язок, тож пересічні люди не мають доступу до інформації, можуть і не знати про можливості для розвитку своєї громади, про такий конкурс, про умови участі та, власне, написання проєкту. Біда не настільки велика, але її вирішити треба. Ми маємо мати 100% покриття всіх населених пунктів Закарпатської області для того, щоб це питання взагалі більше не ставити. На жаль, ми мусимо констатувати, що голова сільської ради одної, голові сільської ради іншої, якщо їх протиставити, то вони не є одинаково активними, вони не є одинаково стратегічно налаштованими. Як правило, сплеск відбувається перед виборами, і зараз такий період відносно, то я думаю, що ми зараз будемо бачити трохи більшу їхню активність. Наразі стоїть завдання активізувати місцеві громади до участі в конкурсі зі своїми проектами. Ми маємо представництво в Закарпатській області, і воно має слугувати одним комунікатором, інформатором. Ми теж розуміємо, що дійти до кожної окремої людини неможливо, але до активних людей і до лідерів громад дійти можна. І я переконана, що навіть в селі Рахівського району інтернет є, і ознайомитися з діяльністю нашої організації, поспілкуватися з власне тими нашими комунікаторами на місцях можна і отримати інформацію про ті можливості, які є також. Денис Манн зауважив, що з боку обласної влади і надалі працюватимуть у напрямку активізації ініціативних груп у гірських районах краю, підтримки проєктів як організаційної, так і фінансової.